Вітаю, дорогі друзі! Це рубрика «Прочитати». Мене звати Юрко Матевищук, і сьогодні я розповім вам про нову книжку тележурналіста, коментатора, спортсмена, письменника, а також віднедавна музиканта Дмитра Лазуткіна, яка називається «Артерія». Автор назвав цю книжку саме «Артерія», тому що ще раніше був створений з митцем Борисом Севастьяновим одноіменний гурт, який тепер виконує усі ці вірші і створив їх і переформатував у пісні. І тепер цей гурт також можна почути на різноманітних майданчиках в Україні, а також за кордоном. І що найголовніше, саме у цій книжці ми можемо побачити певне ноу-хау, тому що де-не-де серед ілюстрацій тут також вміщені QR-коди навпроти того вірша, які вже є записані або які постали у власне імпровізації та інтерпретації як музичні твори, тому які виконує саме Дмитро Лазуткін та Борис Севастьянов. І просто перейшовши за цим QR-кодом, вас відсилають до YouTube, де ви також можете після прочитання саме цього тексту його безумовно і прослухати. Хоча не можу також не сказати про те, що попередньо, минулі роки, також вірші Дмитра Лазуткіна поставали в інтерпретаціях багатьох гуртів, і найголовніша і найвідоміша з них – це пісня, яку виконує гурт «Козак Систем», яка називається «Така спокуслива». Так, хто не знав, дійсно, цей вірш саме написав Дмитро Лазуткін, і після цього цей вірш постав піснею у виконанні цього відомого українського гурту. Пісок і літо, дощі та райдуги, цілунки легко стають укусами, наскрізний струм у потоках патоки. Твоя порядність така спокуслива. Така спокуслива. Така спокуслива усе. Твоє, що я мушу вивчити усе. Твоє, що я хочу віддати ти. Ти, ти, ти. Окрім того, не можу не похвалити чудове художнє оформлення ілюстратора саме цієї книжки Євгена Величева, тому що в даному випадку це перша з книжок Лазуткіна, які постають саме в такій іпостасі. Досить імпресіоністично він зобразив його тексти, зокрема і проілюстрував їх, і вони, в принципі, досить чудово виглядають, хоча інколи навіть для поціновувачів текстів Лазуткіна досить незвично. Це вже одна з багатьох наступних книжок Дмитра Лазуткіна, але можу сказати, що читачі його творів побачить серед цих трьох розділів, які вміщені, трьох таких трилогій, які вміщені у цій книжці, читачі зможуть побачити той момент, що саме Дмитро Лазуткін у цій книжці вмістив як і вже відомі усім твори, так і зовсім нові, окремі, і їхнє співвідношення орієнтовно 50 на 50. Прочитавши цю книжку, читач може зрозуміти, що Дмитро Лазуткін майстерно себе почуває в багатьох іпостасях, він себе добре почуває як в одній, так і в іншій формі, і що найголовніше, він не боїться експериментувати і шукати себе в нових віяннях, що не може зрештою не тішити. Тому багатьом, в принципі, саме після прочитання цієї книжки відкриється зовсім інший Дмитро Лазуткін. Ще інша ситуація стосовно цього виглядає, що інколи навіть за його текстами можна прислідкувати навіть певний історичний літературний процес, коли він згадує багатьох інших його колег, які функціонують як колеги по творчості, які функціонують у його творах, про яких він також описує. Але безумовно, одним з найголовніших є перший розділ цієї книжки, який описує тему останніх років, які стосуються саме України і тих соціальних подій і військових подій, які зараз відбуваються на сході України, тому що Дмитро Лазуткін також є волонтером та поетом, який не боїться їздити на схід та підтримувати бойовий дух наших військових, що досить добре проглядається саме у першому розділі цієї книжки, коли він пише на військову тематику, що зрештою також є досить підкреслено у його творчості. За законами математики, мінус доля на мінус час. Небо ритма ридає, солдатики. Небо ритма ридає по вас. По розмоклій траві розкидано збиті сонця, немов бурштин. Нині небо ридає ритма, диким полем гірчить полин. Ця поезія – добрий показник сьогодення, і саме у цій книжці ви також зможете знайти будь-який вірш на різноманітну тематику, що вам пасуватиме до душі. Якщо вам захочеться вечір чи день скрасити ліричною частиною, то також, безумовно, тут є багато віршів, вміщені у цій книжці саме на ліричну частину. Вартість цієї книжки складає близько 100 гривень, і, безумовно, я цю книжку раджу вам до прочитання. І з вами була рубрика «Прочитати». Обирайте лише чудові і правильні книжки.